Тут на землі не одна людина не в змозі. Я з вами теж, ви всі, хто це чуєте, оминути страждання, оминути переживання, оминути смерть. Ми не в змозі. Тому Ісус каже своїм учням, коли вони Його питають про такі важливі речі, що хто буде сидіти праворуч або ліворуч Його царстві, Він каже їм: ви не знаєте, чого питаєте, не знаєте, чого просите, чи ви готові випити чашу страждання зі мною, чи ви готові охреститися хрещенням Христом, справжнім Христом, смертю. Ви готові? Вони кажуть: так. Ісус нічого не каже, чи готові, чи не готові. Насправді вони не готові ще. Але Він продовжує і каже: так, чашу ви вип'єте і охреститеся хрещенням Христа. І тут дуже важливо почути, що каже Ісус: зі мною, чи ви готові випити цю чашу і знести хрест? І це справді, з Ним це можливо, з Ним в місті це легше, з Ним, який вже зніс хрест, який нас уже спас від смерти, від вічної смерти, який показав дорогу, який мав силу. Він може нам дати силу. Він може бути рядом в цій дорозі з нами і нести хрест, і зносити хрест. Така цікава історія йде мені на думку. Я її читав. Один священник ішов до свого друга в лікарню, який був дуже важко хворий, і визнав, що в нього небагато днів залишилося. Важко було йти до лікарні, важко було сидіти коло свого друга, спілкуватися. Досить довго мовчали. Але що могли, казали один одному, і щиро, відкрито. І цей священник питає: а тут є пустий стілець, ти когось чекаєш? Ні. Це стілець для Ісуса. Я людину не чекаю. Це для Ісуса стілець. Він завжди тут, поруч мене. Я прошу Його, щоб Він прийшов і сів тут, рядом коло мене, і тримав мою руку, щоб був поруч, допоміг мені в моїх стражданнях, переживаннях і зустріти смерть. І через декілька днів цей друг помирає. І жінка цього чоловіка, який помер, каже цьому священнику: він так дивно помер, знаєте, він якось не на ліжку лежав, а на стільці, який там був поруч нього. Так дивно, знаєте. Священник прекрасно знав, що сталося, і каже жінці: ні, це не дивно. Це стілець був для Ісуса, він кожен раз його просив, щоб він сів там. І коли він відходив з цього світу і повністю поклався на нього, він пригорнув голову на його коліна, в його руки, і передав себе. З Ним це легше, з Ним це можливо. Просімо Його, щоб був завжди з нами і ніс нас на своїх руках. Амінь.